Першою і ледь найголовнішою метою було те, щоб цей саміт взагалі відбувся, тому що Російська Федерація та Китай дуже активно працювали над тим, щоб його зірвати. Але, як ми бачимо, саміт відбувся. Ті питання, які винесла Україна, вони були розглянуті, і вони в результаті були саме сформульована резолюція таким чином, як це влаштовує Україну. Тобто по всім пунктам країни дійшли згоди, і це надзвичайно важливо. Знову ж таки, кількість країн-організацій, яка була представлена на цьому саміті, є також показовою. Дві третини з країн були представлені на найвищому рівні, там президентами чи очільниками урядів. З цим все також, можна сказати, вдалося. Ну і те, що Україна фактично завоювала цю пальму першості в питанні мирного врегулювання цієї війни. Тому що в міжнародному політичному дискурсі, безумовно, існує оцей трек про те, що треба домовлятись, треба шукати мирні шляхи. От Путін говорить про те, що вони від переговорів і не відмовлялись ніколи, давайте спробуємо в цьому напрямку думати. Ми побачили позицію Росії, позицію Путіна, вона є абсолютно неприйнятною не тільки для України, а й для усіх наших партнерів. Тут це очевидно, скажімо, з тих публічних заяв, які наші союзники робили на саміті. Ми зібрали абсолютно більшість усіх потужних впливових країн цивілізованого світу. Вони заявили однозначно про свою позицію. І тепер ми вже можемо по цьому треку диктувати свої вимоги, і це є надзвичайно важливим. В цілому ця ж резолюція, вона залишається відкритою для підписання іншими країнами, які навіть не брали участь в саміті. Комунікація, вона, безумовно, буде продовжуватись, і одна із задач, які українська сторона також озвучила на саміті в Швейцарії, це в подальшому вийти на якусь комунікацію з Російською Федерацією. Мова поки що не йде про прямі переговори. На цьому також було абсолютно чітко наголошено. Але ми ж маємо не просто зібратися це обговорити, ми маємо цю позицію донести до Російської Федерації, до Китаю, який може вплинути на Російську Федерацію. Ми маємо принаймні спробувати, щоб Росія пішла нам на зустріч. Звісно, вони навряд чи на це погодяться, і тоді у нас буде принаймні аргумент до всіх, хто буде нам розповідати про необхідність мирного врегулювання і переговорів, що дивіться, ми все організували, зробили, запропонували, Росія це відкинула. Ну або якщо вона погодиться, тут також ми виграші, тому що ці пункти, по яким ми зійшли з іншими країнами, вони є абсолютно прийнятними для нас. Тому Швейцарія таку, скажімо, адміністративну частину посередництва закриває в цьому всьому процесі. Я взагалі в шоці, якщо чесно, що вони підписали, коли я дізнався. Я, весь список, ти ж не запам'ятаєш, 80 країн, але, звертаєш увагу на якісь особливі моменти. Мене Угорщина здивувала, тому що я очікував від них, що вони там десь утримаються. Але Ірак і Йорданія, у мене складається враження, що, можливо, вони десь там розписувались за отримання. Знаєте, на таких самітах і форумах завжди мерчики є, сумочки там з якимись блокнотиками, ручками, там, можливо, термокружками, і вони щось наплутали і випадково резолюцію підписали, а потім зрозуміли, не знаю. Я думаю, що там, можливо, вони відкриті до додаткових консультацій, але в цілому така. Я б не шукав, Ірак і Йорданія, власне, я б не шукав тут якихось підводних течій. Можливо, так, Російська Федерація там чи з Ірану позвонили в Йорданію і сказали там, вибачаюся, це що ви робите, що ви там підписуєте? Мене потішили заяви окремих європейських політиків, зокрема Марка Рютте, який дуже ємко і чітко оцінив оці вимоги Путіна, які він озвучив напередодні саміту. Ну і, звісно, пані Мелоні, прем'єр-міністерка Італії, яка вривається в
в лідери європейського політикуму. Останнім часом вона все більше нарощує вплив. Вона ледь не єдиний зараз такий успішний приклад правопопулістичного політика, який досягає конструктивних результатів. От під нею дуже сильно намагається мімікрувати, бути схожою на неї Марі Ле Пен. Це дуже очевидно, що от вона десь намагається просто копіювати її. Але позиція суперпотужна, і ті заяви про те, що якщо Росія буде не згодна прийняти умови цивілізованого світу, то доведеться її змусити. Це просто цукерочка. От, як на мене, це одне з найбільших відкриттів самопублічних. Мелонія дуже давно вже там працювала на благо України, в тому числі там кейс з Орбаном, дійсно велика її заслуга в цьому. І ось тут і зараз це дуже-дуже потужний посил насправді.